За 2021 рік в Україні з'явились сотні нових об'єктів, створених в рамках програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво». Власне, ми подивились наочно на масштаби великого будівництва на рівні країни. Тут питання про дороги, про школи, про садочки, про спортивні майданчики, про інші культурні, соціальні об'єкти, які важливі для наших громадян. Ми говорили про це впродовж року і зараз підсумуємо, що зроблено в Рівненській області за 2021 рік в рамках програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво». Отож, на Рівненщині, розповідає Сергій Подолін, за 2021 рік повністю завершили 15 об'єктів. Реконструювали 4 приймальні відділення у Рівному, Сарнах, Березному та Рокитному, які обійшлись у близько 83 мільйони гривень. Окрім того, на Рівненщині збудували нові амбулаторії в селах Полиці, Колки, Селець та Берестя. Їх загальна кошторисна вартість склала близько 39 мільйонів гривень. Говорили і про будівництво спортивної школи у Здолбунові. Заклад розрахований на 148 глядачів. В спортивному залі мають змогу проводити навчально-тренувальні заняття з баскетболу, волейболу, гандболу, також футзалу та інших видів спорту. Вартість будівництва цього об'єкта складає 60,5 мільйонів гривень. Кошти ДФРР ми витратили, також соцеконом народних депутатів, а також співфінансування місцевого бюджету. Спорткомплекс почали зводити у 2016 році. Вартість становила 25 мільйонів гривень. Потім був судовий процес через завищену ціну на матеріали та паузу в будівництві. Активно добудовувати розпочали минулого року. Міський голова Здолбунова розраховує, що спорткомплекс зароблятиме, аби витрати на його утримання були меншими. Попередньо прораховували десь близько 1 мільйона гривень. Тобто це витрати на штатний персонал і плюс енергоносії, які будуть затрачені. Буде навантаження йти на місцевий бюджет, тому буде прийнято рішення саме розрахувати вартість години. Тобто, якщо будуть проводитися на один день там якісь змагання, то це буде кошторис, спецрахунок для дитячо-юнацької спортивної школи, де безпосередньо будуть перераховуватися кошти на загальні потреби спортивного комплексу. Говорили в ОДА і про 234 кілометри оновлених доріг в межах великого будівництва на Рівненщині. Серед них і дорога національного значення Н-22 у стилу Хлуць-Крівне. У 2018 році цю ділянку почала ремонтувати білоруська фірма за 290 мільйонів гривень з держбюджету. Та вона виконала лише частину робіт, після чого договір з фірмою розірвали. Рік простою і вже у серпні 2020 року тендер виграла черкаська компанія. Даний об'єкт був розпочато в роботі в 2020 році. Тендер переміг компанія «Енергетичне дорожнє будівництво» за 450 мільйонів гривень. Даний об'єкт по проєкту був розпланований завершення в 2022 році, але підрядник з субпідрядними організаціями зробив, виконав майже всі роботи вже на сьогоднішній день. Тоді, зі слів водіїв, дорогою були задоволені, втім сума, яку витратили на 0,1 шляху з Рівного до Луцька, їх вражала. Те, що зробили дорогу, честь і хвала тим людям, що зробили. Ну, але далі смішно, там ще до Луцької дороги, той проміжок, ну, тут Європа, а там Африка чи щось таке. Не знаю, там повинно бути все, як то кажеться, на віки, а хоча б на десятиріччя зроблена вона. Говорили на презентації про плани на 2022 рік. ВОДА запевняють, що вже подали 16 об'єктів на програму «Велике будівництво». Туди, ймовірно, війшли обіцяні об'єкти, які так і не побачили рівняни у 2021 році. Ірина Жуковська, Сергій Савта, телеканал ITV.